Історія кримських татар у перше десятиліття після повернення на Батьківщину. Світлини фотографа Арвідаса Шеметаса презентували у Київському музеї книги та друкарства. Фотомайстер став свідком повернення кримських татар на початку 90-х. Спільний литовсько-український проєкт має назву «Просто неба» та розкриває становище кримських татар після повернення до Криму. Зокрема, як цілі родини були вимушені жити просто неба, доки не звели нові оселі, а також про адміністративний опір та бездіяльність урядовців. Крім того, частина світлин присвячена нинішньому становищу кримських татар в окупації. Я знаю практично кожну людину, я можу не знати, не пам'ятати зараз по імені, але на обличчі я знаю всіх. Як і кожен кримський татарин практично знає кожного іншого кримського татарина, особливо якщо вони були активними в житті, там виходили на площі. Нас не так багато, щоб ми не знали один одного. І так, частини цих людей вже немає, вони вже померли. Ці чудові світлини, які показують нам, яким чином ці люди, хоробрі, мужні, поверталися на Батьківщину, вони повинні нам також говорити про те, що ці люди зараз там, разом з нами. Вони з нами за світле майбутнє нашої держави і за впевнений рух України вперед. Звичайно, ми би хотіли, щоб про те, що ми, власне кажучи, усвідомлюємо цю проблему, знало якомога більше людей. І, звісно, ми бажаємо повернення Криму і будемо завжди стояти на обороні наших спільних інтересів. 700 років тому наш великий князь Гедемінас запросив татар для боротьби з нашими спільними ворогами. Сьогодні в Литві 2500 татар. Вони наші громадяни. Це частина нашого суспільства. Парламент оголосив цей рік роком культури і історії литовських татар. Ця виставка – один з прикладів. Ми об'єднуємо це з кримськими татарами, з кримською платформою. Плануємо більше заходів. Зокрема, буде ще у вересні, в жовтні і не лише у Києві.